Вітаємо! Ви в огляді 13-го туру української прем'єр-ліги, а значить не пропустите нічого важливого та цікавого довкола нашого футболу. Битва лідерів Полісся-Кривбас, українське класичне, відставка Луческу. А ще тут будуть ефектні голи, круті сейви, звичні суддівські помилки, ключові моменти матчів та важливі теми рідного українського футболу до вашої уваги. З вас лайк до цього відео та підписка на ютуб-канал Фандей, а з нас цікавий контент. Результати матчів 13-го туру прем'єр-ліги до вашої уваги. Ми ж не пропустимо нічого важливого та оглянемо всі ключові моменти у подробицях. До речі, наш партнер пропонує вигідні коефіцієнти на матчі чемпіонату УПЛ і не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до 10 тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Favbet. Попри те, що в цьому турі відбувалося українське класичне «Динамо-Шахтар», саме протистояння Полісся-Кривбас у Житомирі в понеділок було битвою лідерів сезону УПЛ. Криворіжці вже на другій хвилині провели перспективну атаку, але Денис Бойко відбив удар з гострого кута. Згодом Безкоровайний непогано замикав навіс з кутового, проте все ж таки невлучно. Серію моментів мало Полісся після того, як команди зіграли половину тайму. Ось тут Кліщук врятував після підступного удару, коли житомиряни несподівано виграли підбирання. А тут удар Шабанова після навісу з кутового був надзвичайно небезпечним, однак м'яч влучив у стійку, а потім у голову Кліщуку. Кривбас вийшов уперед на 39-й хвилині. Центрбек Стецько виконав бездоганну передачу в розріз ледве не з центру поля. Денис Кузик вийшов віч-навіть з Бойком та переграв його. Спершу Лайнс Вумен зафіксувала офсайд, однак з цього повтору видно, що гол був чистим, адже лівий захисник Полісся не дотримався лінії. Ну і загалом дії захисної ланки господарів були неузгодженими. Якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у турі, пишіть «Кузик» у коментарях. Полісся дуже рішуче вийшло на другий тайм і одразу створило чудовий момент, проте перший удар було заблоковано, а добивання Макуана вийшло невдалим. А ще в цьому епізоді розглядалося влучання м'яча в лікоть Безкоровайному. Катерина Монзуль переглядала повтори від ВАР і вирішила, що рука захисника криворіжців не збільшувала обшир його тіла, тож пенальті не призначили. На 51-й хвилині непоганий момент був у Аріельсона, який добре зачепився за м'яч, однак бразилець пробив повз ворота. Тим не менше, невдовзі Полісся було винагороджено за свою наполегливість. Макуана розігнав атаку та відіграв на козака. Той обробив м'яч, усі подумали, що крутитиме в дальній, а він несподівано пробив у ближній. На рахунку Макуана перший асист в цьому сезоні у ПЛ. За козаком – третій гол. Якщо вважаєте, що саме цей гол найкрасивіший в 13-му турі, пишіть «Козак» у коментарях та, звісно ж, вподобайте це відео. Перспективна атака була у Кривбаса, аби вирвати перемогу на 86-й хвилині. Віктор Близніченко подавав з правого флангу на Задираку, проте Бойко вчасно зіграв на виході. А вже у компенсований до другого тайму час супермомент мав Клім Приходько, який загрозливо бив з гострого кута, однак Бойко відбив та врятував свою команду від поразки. Матч лідерів УПЛ приносить нам бойову нічию. Полісся-Кривбас 1-1. Довгоочікувана багатьма відставка Мірчі Луческу з посади головного тренера «Динамо» відбулася. Сталося це у п'ятницю після поразки в 13-му турі від «Шахтаря» з рахунком 0-1. Єдиний гол у матчі забив Олександр Зубков. Таким чином серія киян без перемог в чемпіонаті сягнула вже 4 тури, в трьох з яких були поразки. Після чого Луческу і заявив про те, що залишає «Динамо» та завершує тренерську кар'єру. Хоча згодом багаточисленних інтерв'ю додавав, що, ймовірно, готовий продовжувати працювати. 15 лет отдал футболу Украине, и на этом я решил закончить свою карьеру. Эта игра была последняя с «Шахтером». Я попрощался со своими игроками, я попрощался с игроками «Шахтера». Я благодарен всем и надеюсь, частица моего всего осталась в Украине, в украинском футболе. Все-таки 15 лет я отработал. И благодарен президенту «Шахтёру» Ринату Ахметову, благодарен президенту «Динамо» Игорю Михайловичу Суркису. Спасибо футболу украинскому, спасибо стране Украина за эти 15 прекрасных лет, проведённых здесь. Я желаю всем мира, здоровья и счастливого будущего.
Попри те, що Ігор Суркіс сказав, що з динамівськими серцями серед тренерів покінчено, виконуючим обов'язки керманича «Динамо» прогнозовано став Олександр Шовковський. Напишіть у коментарях, яке місце посядуть кияни з Сашо біля керма. І вподобайте це відео, якщо бажаєте успіхів легенді на цій посаді. У єдиному матчі суботи ЛНЗ приймав «Колос». Ковалівці приїхали до Черкас серію 6 матчів без поразок, у яких, щоправда, була лише одна перемога. Хороший момент мали гості на 13-й хвилині на розіграші кутового. Безбородько пробував підступно для воротаря, але Пеньков зреагував. ЛНЗ відповів миттєво і також на розіграші кутового, проте удару Сергія Шестакова не вийшов. Однак на 20-й хвилині господарі таки повели і відзначився саме Шестаков. Муравський у чужому штрафному відгукнувся на подачу з глибини поля та скинув у воротарський, де виграв позицію і прицільно пробив головою Шестаков. На рахунку Сергія Шестакова вже 3 голи в поточному розіграші УПЛ, і це його особистий рекорд результативності на такому рівні. Хоча він ж забивав 3 за сезон у першій лізі за «Нафтовик» та в елітному дивізіоні Угорщини у складі «Діождьора». У «Колоса» продовжував бути активним Денис Безбородько. Ось тут він вирішив пробити в падінні через себе майже з лінії штрафного. Але цей удар не дуже потурбував Пенькова. Потужний удар зі штрафного з дальньої відстані наприкінці першого тайму завдавав Сергій М'якушко невлучно. На перерву команди могли йти з рівним рахунком на табло. Тут Бурда непогано замикав подачу з кутового, однак м'яч пройшов повз ворота. А от на старті другого тайму ЛНЗ мав шанс збільшити перевагу. Боротьбу за підбирання врешті-решт виграли черкащани, після чого Стасюк класно пробив з лету з середньої відстані, а Фісюн не без труднощів парирував. Згодом супермомент сам для себе створив Денис Олійник. Досвідчений хавбек протягнув м'яч через чималу відстань, увійшов до штрафного, але пробив невлучно. Якщо колись ми стали свідками руки Бога, то цього разу могли стати свідками руки Болбата. Однак рефері зафіксував фол. А в цьому епізоді М'якушко видав чудовий пас на хід саме Болбату. Той прорвався до штрафного на швидкості, де його перечепив Герман Пеньков, що призвело до призначення пенальті. Судячи з повтору, сумнівів у порушенні правил з боку воротаря ЛНЗ не залишається. Чи не так? До позначки підійшов Вадим Мілько і впевнено реалізував 11-метровий. «Колос» восьмий в цьому сезоні грає в нічию. ЛНЗ «Колос» 1-1. Команди сусідніх позицій внизу турнірної таблиці «Верес» і «Зоря» грали в неділю в Рівному під акомпанімент потужної зливи. Гості могли виходити вперед на 10-й хвилині після розіграшу штрафного, проте Когут врятував після загрозливого удару головою від Батагова. Але воротар «Вереса» вже нічого не зміг зробити проти удару головою Нагнойного на 37-й хвилині, який класно замкнув навіс з правого флангу. 21-річний Нагнойний забиває свій перший гол у цьому сезоні УПЛ, у ролі асистента виступив Данченко. «Верес» відігрався ще до перерви. Це Семен Вовченко класно пробив головою після подачі Станіслава Шарая з кутового. Центральний захисник «Вереса» визначається голом вперше в поточному розіграші чемпіонату України. В минулому сезоні на його рахунку 3 голи у складі рівнян. «Зоря» знову вийшла вперед на 61-й хвилині, коли Яцик замкнув головою навіс від Нагнойного також з кутового. Це був дебютний гол 20-річного гравця, орендованого в київського «Динамо» в УПЛ. Могли луганчани і збільшувати рахунок після ось цього виходу віч-навіч, але Когут рятував, а добити нікому не вдалося. Хороший удар зі штрафного завдавав Близніченко, однак Сапутін відбив. Але саме Андрій Близніченко приніс «Вересу» нічию. М'яч після його удару за меж штрафного майданчика після рикошету пролетів зрадницький над воротарем і опинився в сітці воріт. Автор голу побіг святкувати з болівальниками на трибуни, за що отримав жовту картку. Нагадаємо, що глядачам під час матчів в Україні взагалі-то перебувати на стадіоні заборонено. Але якщо вважаєте цей гол найкращим у турі, пишіть Близніченко у коментарях. Результативна нічия в Рівному на радість глядачам. «Верес» «Зоря» 2-2. Металіст 1925 та Чорноморець зустрічалися в неділю в Києві на стадіоні «Лівий берег». Харків'яни з перших хвилин були активними в атаках, однак їм відверто бракувало якісного завершення. Хоч і дуже старався відзначитися екс-гравець «Чорноморця» Дмитро Юсов. Одна з перших відповідей одеситів на 9-й хвилині могла призвести до заробленого ними пенальті після падіння Ієде в чужому штрафному. Проте арбітр показав йому жовту за симуляцію. Після повтору склалося враження, що контакт з ногою Курила в Ієде насправді був. Можливо, це і не можна трактувати фолом з боку захисника харків'ян, але й не симуляцією нігерійця. А ви як вважаєте? Пишіть у коментарях. Хороший момент мали номінальні господарі після вкидання з-за бокової. Вачібарадзе увірвався з глибини і пробив з меж штрафного, але Варакута дістав м'яч.
А на 16-й хвилині перспективний момент створили гості. Путря розігнав атаку, обігрався з Ієде і пробив за меж штрафного вище воріт. Чорноморець вийшов уперед на 20-й хвилині. Подача з правого флангу призвела до необачної скидки Мар'яна Фарини біля власних воріт, куди забіг Штогрін, протиснувши безуглого і забив головою. Андрій Штогрін відзначається 6-м голом в останніх 3 матчах своєї команди і заслуговує на вашу вподобайку. Невдовзі Штогрін намагався оформити дубль. Він прорвався з флангу до штрафного повз кількох опонентів, але своїм ударом не переграв Мозіля. А на 40-й хвилині Чорноморець залишився в меншості і Єде з фоли фактично поблизу чужого штрафного майданчика, за що отримав жовту картку, яка стала для нього другою. В принципі, у цьому епізоді нема сумнівів, що Єде заслужив на гірчичник, а от епізод з його першою жовтою за симуляцію все ж таки залишає питання щодо імовірної помилки арбітра. Металіст 19:25 почав другий тайм дуже рішуче, граючи у більшості, і це швидко дало зиск. На 53-й хвилині Борячук, який вийшов на заміну одразу по перерві, головою замкнув навіс безуглого з флангу і зрівняв рахунок. Борячук визначається другим голом у футболці металіста 19:25 після повернення в харківську команду з Шахтаря. А на 78-й хвилині харків'яни дотиснули суперника. Вони перехопили м'яч на чужій частині поля, що призвело до швидкого пасу вперед на Арі Моуру. Бразилець користався тим, що його ніхто не зустрічає. Наблизився до воріт, підготував удар і пробив прицільно. Бразильський нападник визначається дебютним голом в українській прем'єр-лізі. Якщо вважаєте, що саме цей гол найкрасивіший у турі, пишіть Моура у коментарях. Наприкінці гри одесити могли виривати нічию. Бадібанга і Дада створили момент для Васильєва, але його завершення виявилося невдалим. Підсумку харків'яни перемагають вперше за 6 турів чемпіонату. Металіст 19:25 Чорноморець 2-1. Після цього матчу стало відомо, що один з тандему головних тренерів металіста 19:25 Едмар залишив свою посаду. Цікаво, що у матчі з чорноморцем він у протоколі значився як головний тренер, хоча на грі присутнім не був і попрощався з командою ще до поєдинку. А під час гри керував металістом його партнер по тренерському штабу Олег Голодюк. За наявною інформацією, Едмар має очолити одну з команд чемпіонату Казахстану. Ця тренерська ротація стає 7-ю в поточному сезоні української прем'єр-ліги. Раніше Шахтар замінив Ван Леовена на Пушича, Дніпро-1, Кучера на Городова, а потім його на Максимова. Зорі Кривенцов очолив команду замість Лалатовича, а у Динамо Шовковський щойно замінив Луческу. Тобто по ходу сезону в 4 з 5 командах, які пробилися в Єврокубки від України за підсумками минулого сезону, сталися заміни тренерів. Також по ходу сезону ЛНЗ очолив Олег Дулуб замість Олександра Ковпака. Минай та Ворскла голів не забили. Наприкінці матчу арбітр Задиран припустився помилки, не призначивши пенальті у ворота Минаю одразу, а зробив це після використання ВАР, що в підсумку ще й трансформувалося у червону картку для Олександра Скляра. Щоправда, Руслан Степанюк 11-метровий не реалізував. Закарпатці до сих пір не мають жодної перемоги в чемпіонаті. Минай Ворскла 0-0. Повітряна тривога в Дніпрі 4 рази зачепила матч Дніпра-1 та Олександрії. Врешті-решт гра розтягнулася з усіма перервами більш ніж на 4 години. І командам можна лише поспівчувати. Єдиний гол в матчі забив Олександр Філіпов на 34-й хвилині з асисту Адамюка. Команда ротанян не перемагає в чемпіонаті вже 11 турів поспіль. Дніпро-1 Олександрія 1-0. Рухи оболоні Львові видали результативний поєдинок з максимальною інтригою, в якому кожна з команд вела в рахунку. Квасниця вивів рух уперед вже на 3-й хвилині, Суханов зрівняв на 37-й, а на 49-й пововари повели після голу Краснопіра. Щоправда, Карабін з асиста того таки Квасниці встановив остаточний рахунок. Рух оболонь 2-2. Дивимося на результати матчів 13-го туру. 5 з 8 завершилися нічиїма. Але Шахтар обіграв Динамо в дебютному матчі Маріно Пушича в якості головного тренера гірників в УПЛ, після чого Луческу подав у відставку. Металіст 19:25 впорався з Чорноморцем, а Верес вирвав нічию у Зорі. Лідери УПЛ Полісся та Кривбас розписали мирову 1-1, а рух з Оболоню видали феєрію 2-2. Який матч цього туру вам сподобався найбільше? Пишіть у коментарях. Дніпро-1 скористався нічиєю Кривбаса та Полісся і вийшов на другу позицію турнірної таблиці, зрівнявшись за очками з Криворіжцями. Полісся тепер третє, Шахтар четвертий, але з двома матчами в запасі. Рух на 5-й позиції, а Динамо аж 8-е. Металіст 19:25 тепер випереджає Ворскло за додатковими показниками та має гру в запасі. Далі йдуть новачки УПЛ, ЛНЗ та Оболонь.
Вереста минає в зоні вильоту, але Зоря та Олександрія зовсім неподалік. Серед очевидних учасників бомбардирських перегонів відзначився лише Штогрін з Чорноморці, який увійшов до топ-п'ятірки лідерів. У нього та Климчука по 5 забитих, Бояльський, Кожушко та Задирака мають по 6 голів. Наступний тур пройде з п'ятниці по неділю. Полісся Металіст 1925, Кривбас Динамо та Шахтар Дніпро викликають найбільший інтерес. А якого матчу 14-го туру ви чекаєте найбільше? Пишіть у коментарях. А ще не забудьте вподобати це відео та підписатися на YouTube канал Фандей, адже з нами цікаво.